у нас нарешті гості в студії. Зараз буде справжній рок, джаз, рок-н-рол і все, що тільки можна. Фанк. Все, на що хлопці здатні, вони сьогодні покажуть в прямому ефірі наживо на цій барабанній установці. І давайте знайомитись. Так, це у нас Саша, це у нас Тимур, батько вундеркіндера Льоши, який грає вже свої 9 років, вже з трьохрічним стажем грає на барабанній установці. Грає на дитячі пісні, я би сказала. Так, грає серйозну музику. А в рамках музичного ярмарку 2012 ми запросили гостей в нашу студію для того, щоб бути, ну, якби тримати руку на пульсі події, правильно? Так, для того, щоб знати, як там у барабанщиків живеться. Так, в рамках музичного ярмарку, наскільки ми розуміємо, відбувається конкурс Pacific Drum Battle. Так, так. От розкажіть про цей конкурс, як часто він проводиться і що нового цього року. Окей, цей конкурс він проводиться вже третій раз. От, кожен рік він проводиться в рамках цього музичного ярмарку. Його організовує компанія Zinteca, яка є офіційним дилером барабанів Pacific та DW. Це одні з кращих барабанів в світі. Ось, і я являюсь організатором конкурсу барабанщиків, який буде проходити там. Угу. Це один з учасників у нас, Олексій. Угу. І ви ж його готуєте, так? Ні, я його не готую, я його підтримую. Ось, в конкурсі буде три категорії. Перша категорія – це kids, там де діти, ну, тобто до 16 років. Так, ви вже не проходите. Ми просто розуміємо, що хтось там вже маленька зірка, а ми нам вже пізно. Ось друга категорія – це люди, які вже старші, які грають під мінус, тобто з музикою. І третя категорія – це так само старші люди, але які грають соло на барабанах. Ось, конкурс буде проходити на протязі кожного дня з 11 до 4 вечора. І останній день там буде драмбатл, це буде фінал, там будуть люди, ну, барабанщики просто будуть соревнуватися, хто вже кращий. Найсильніші, так, збудуться. Так, так. Угу. Тобто є на що подивитися, ми всіх запрошуємо на музичних ярмарок і обов'язково долучайтеся. А чому ми запрошуємо? Тому що сьогодні в ефірі ми разом з нашими гостями розіграємо запрошення на музичний ярмарок, український музичний ярмарок. Тому вушка на макушка, слухайте наші запитання і отримуйте на цей на цю неабияку подію запрошення. От. Так, і ставте свої питання до наших учасників, тому що наших соцмережах. Ваша думка також в наших соцмережах. Льоша, я там тебе, ця барабанна установка, чи як, за неї я навіть тебе і не бачу. Слухай, а скажи, як воно відчуття грати, як ви сказали, на найкрутіших от барабан, ну, на найкрутішому музичному перкусіонному інструменті? Як тобі воно? Добре, гарно. Ой-ой-ой, я не розумію таких слів, поясніть. Я б сказав, що у ребенка був подарок. Подарок був на день рождения, барабанная установка акустическая. Так что у нас теперь две установки дома есть, где пошуметь. Так, бачите, просто батько, він ось взірець, якими мають бути батьки на живому музичному каналі, так? Ну да. Ну так. А скажіть, це ви його надолужили в 6 років піти вчитися грати на барабані? Чи він сам просто по тарілкам начав бити, там, не знаю, книжки в такт розривати? Ви зрозуміли, що є така мысль, что родители реализуют себя в детях. Ага. Да, не хочется в это верить, потому что, в принципе, это была моя идея, мне всегда хотелось играть самому на барабанах с 9 лет. Ну, в наше советское время это было не очень доступное удовольствие, поэтому я уже немножко повзрослел, если на 30 лет начал это движение, мы еще жили в квартире, купил электронную установку. Людей, которые было бы все равно, не было. Одни сказали, что ты молодец, другие сказали, что ты не молодец, потому что барабан – это не инструмент, скрипка, пианино – это инструмент. Это просто для соседей, инструмент для соседей. Не-не-не, подождите, мы очень с уважением отнеслись, потому что мы купили электронный. Ну да. Да, и, в общем-то, стал ко мне приходить преподаватель домой, и Леша как-то начал так смотреть на это дело очень... с интересом. Я говорю, ну хорошо, тогда пусть с тобой занимается за час до меня. И, в общем-то, у него так все это здорово пошло, что я бросил. Я занимаюсь с ребенком, и, в принципе, вот мы затеяли такую штуку, называется детское рок-движение Rock Kids UA. Да. Расскажите подробнее, кстати, интересно. Дело в том, что я как папа ребенка, я просто понимаю вот в нашей ситуации, что детям нравится играть музыку альтернативную, рок-музыку, фанк и так далее. Но дети, да, дети в рамках современной вот культуры и отношений, они немножко в этом одиноки. Они играют действительно по квартирам где-то, они играют для себя. Я знаю по себе, вот по Лехе, что хотелось бы, чтобы были дети, которым нравится то же самое. Родители, которые это дело поддерживают, и, в общем-то, в этом плане, чтобы было у нас какое-то движение, когда дети могли бы себя найти, себя показать. Да, это одна из таких главных проблем.
И, в общем-то, с этой идеей вот вышел на Radio Rocks, получили мы поддержку от них. И сейчас вот компания Zintec в рамках Pacific Drum Battle, в рамках музычного ярмарка поддерживает вот это вот движение, я считаю, очень важно. Хотелось бы, чтобы больше детей и родители узнали об этом и присоединились. А тепер нам дуже хочеться, щоб багато наших глядачів дізналися, як це грати на такій величезній барабанній установці в 9-річному віці. А Льоша, давай, зажги. Просимо тебе заграти, так. Так, мікрофон. Гласніше мінус, будь ласка. Представники Pacific Drum Battle, і один з учасників сидить прямо зараз. Він щойно відіграв крутяцький, мені здається, сет. Джаза-фанка-ф'южн, щось таке. Так, і ми дивуємося, чому це так дітям просто дається, а ми от старпери Чижана і Марішка ніяк не можемо освоїти це все. Льоша, скажи, будь ласка, а тобі пропонували вже в якихось музичних гуртах приймати участь? Вже були там пропозиції? Ну, я 7 апреля играл у Сони Сотник только на концерте. Ну, пока так что... Так с Леди Гагой, да, там? Нет? Еще нет? А, дивись, а, ну, були такі, ну, пропозиції свою групу створювати? Є в тебе такі думки? Мрія, можливо, такі? Є. А, в якому стилі це має бути? У всіх. У всіх стилях? А який тобі більш за все подобається грати? У якому стилі?
Metal, heavy metal, в мікрофон. Heavy metal, metal, hard rock, rock, jazz. Ну, мені здається, ти будеш дуже, очень будеш востребованим в Україні, бо вже в свої 9 років, нагадаю, що трирічний стаж гри на барабанах. А ще нам хотілося дуже запитати, на сьогодні така тема, смак дитинства. Так. От, можна одразу від у батька запитати, смак от, який ваш смак дитинства? Можливо, це жувальні гумки, можливо, це барабани. Що це? В советское время не знаю, какой там был смак. Нехватка всего, да. Не, на самом деле, как-то было очень светло все так вот в детстве. И хотелось, когда вырасти, своим детям дать многое. Вот, наверное, вот сейчас вот получается это делать. Слушай, а вот есть такое дело, как вкус детства у вашего ребенка? Потому что мне кажется, у него барабаны. Это вкус детства. Ну, а вот классический вкус детства. Наша мама не в кадре, но не даст соврать, что ребенок свой вкус выбирает сам. Ага. Да? То есть у нас в меру есть и футбола, он учится в частной школе кадетства, носит форму и фуражку, да, Алексей, иногда. Ясно. Между альтернативными, так сказать. Саша, а в тебе як? З присмаком дитинства і взагалі? Ну, взагалі, в мене теж, мабуть, барабани, сосновий присмак. І ксилофон. В музичній школі викладають такий ксилофон, а не барабани. Ось. Я дуже багато вчився грати. Ага. Вже майже у хлопця 3 роки, у мене вже 15 років. Ага. Стажу барабанів. Ось. Слухай, а можеш зараз пояснити, що буде відбуватися там за декілька хвилин з тобою і барабанною установкою? Так. Словесно. Ну, якщо ну, це просто піддається. Проанонсувати себе. Я просто, ну, я хочу сказати, що я викладач. Mm-hmm. Ось, у мене є школа барабанщиків SkySticks. От, у нас є сайт SkySticks.org.ua. От, і ми організатори цього конкурсу, як я вже казав. Ось, і, в принципі, я граю в дуже багатьох колективах, тож, ну, я не можу виділити якийсь один. Тобто, я як, ну, сесійний барабанщик. Mm-hmm. Ось, і... Також граю соло. Це, мабуть, теж. Це найцікавіше. Да. А ми це одразу послухаємо після того, як розіграємо наше так. Запрошення на музичний ярмарок. У нас є кілька запрошень на музичний ярмарок 2012, в рамках якого, між іншим, проходитиме цей конкурс барабанщиків. І питання дуже просте. Вкотре відбувається музичний ярмарок? Так. Телефонуйте 591-15-16 і варіанти відповіді. Втретє, 17 раз і 25 раз відбувається музичний ярмарок в Україні. Ми майже хоча дали вже підказку. Так, тому що в незалежній Україні трошки менше, ніж 25, так? Ну, тому один варіант підказка, підказка, дуже просте питання, телефонуйте, отримуйте запрошення на музичний ярмарок. От. А на ярмарку, до речі, тут написано, відбуватиметься взагалі купа цікавого. Тут і музичні інструменти, професійне звукове світлове обладнання для студії звукозапису, сам конкурс, в рамках якого ви побачите наших гостей. Так, і залишайтеся з нами. Залишайтеся з нами, почуємо, як грає Саша через маленьку паузу.
Шкода, що у нас немає тут танцполу. Так, так? У нас там насправді вже черга стоїть дівчат, які хочуть взяти автограф. А на противагу ми цим дівчатам і всім, хто нас дивиться, пропонуємо ще раз зателефонувати до нас і виграти запрошення на музичний ярмарок, щоб наживо послухати от гру професіоналів, гру гуру барабанщиків. Так? Так, о, телефонуйте 591-15-16. Дуже просте питання. Вкотре відбувається музичний ярмарок в Україні? Мене чомусь ліве вухо заклало трошки. Настільки це було драйвово. Саша, що це було спочатку? Такий якийсь... Збівка. Збівочка. А, це... водний в собиті. Ось такий звук. Такий... Інтро. А, це було... Це було клісандо чи що? Ого. Слухай, ну ефект, це ефектно. Треба, мабуть, на розхват. Саша такий гарячий барабанщик, щойно він відлабав прикольний сет, і мені цікаво запитати. Саш, ти виключно граєш в авторських колективах? В яких? Чи, можливо, ти колись розмінювався на кавер-проекти? Чи це було? Чесно кажучи, дуже багато було колективів, і авторські, і кавер-проекти. Я, ну, зараз я, наприклад, граю з таким колективом, Rumores Band називається. Ми граємо сугубо латинські кавери. Знаємо. Тобто латинська музика, там Афрокуба, ну, нам це цікаво, і там складний, ну, досить складний ритм, тобто, ну, для барабанщика це досить корисно. Mm-hmm. Ось, тобто різні проекти. Тобто тут амбіції саме от розвиватися технічно, ну, точніше, так, підтримувати так, технічно так себе. А скажи, на чому формувався твій музичний смак, твій улюблений барабанщик, улюблений гурт, з якого перші сети знімалися там? Взагалі, я теж захворів джазом, можна так сказати. От коли був десь, ну, трошки, мабуть, старший, ніж Олексій, я слухав Майлса Девіса, ну, тобто, це такі дуже маловідомі музиканти. Ну, класичні, можна сказати. На стартіві, я думаю, маловідомі. Ось, але, ну, я любив джазових барабанщиків. Це Арт Блейк і там, ну, дуже багато. Дейв Векл, може, ну, так, такі більш відомі. Yeah. Так. Слухай, а рок? А як же Брутал? Рок, Металіка, я теж дуже любив Металіку, але це було до того, як я грав на барабанах. Mm-hmm. Коли я почав грати на барабанах, я зрозумів, що, ну, Металіка, що там грати? Там? Слухайте, у нас до вас така гаряча ідея, пропозиція. Так. А ви можете зараз разом, от Льоша пробувати і Саша, хоча б якийсь біт, ну, зіграти разом? Да? Дует. Давай, Льоша, Саша, ти сядеш, давай. Льоша. Давай. І це буде у нас таке класне завершення. Так, феєричний фінал. Вони зараз домовляться, бачите? Ми бачите? Зараз вже готові скидати з себе футболки і махати, тому я що зараз готова, буде гаряче. Я не готова, я готова лише паузу заліплювати. Ну що? Пантер, боже мой! А! Наймолодший барабанщик України, Саша, там, наша надія, наш талант і талановитий батько, який правильно зробив... Правильних дітей, так. Так, зробив правильних дітей. Так, звертайтеся, до речі, до батька, як робити правильних дітей. І музично виховувати. Це клік-шоу, це живий музичний і телефонуйте український музичний ярмарок, там ви зможете побачити наших гостей і їх послухати. А зараз кліп. Клік-шоу!